Вітаю, я Андрій Власенко, це «Експерт КР». Наживо зараз проект «Політпростір. Вибори мера 2016». Триває наш передвиборчий марафон, і сьогодні ми мали би спілкуватися з Наталією Новицькою. Однак цей кандидат на посаду міського голови Кривого не з'явився, на ефір, відмовившись таким чином від спілкування з журналістами. Однак ми, як і зазначали раніше, в такому випадку все одно проводимо цей ефір і між собою в такому колі обговорюємо ті питання, які ми мали до кандидата. Ми – це Євген Павлов, журналіст, Любов Скиба, журналіст телерадіокомпанії «Криворіжжя», Олексій Репік, спостерігач від громадянської мережі «Опора» і Аліса Гнедюк, журналіст-психолог. Здравствуйте. Здравствуйте. Про Наталію Новицьку ми знаємо не так вже й багато, зокрема, от з автобіографії, яку вона подавала, коли реєструвалася на посаду міського голови Кривого Рогу. Пропоную почати наше обговорення з того, що з коментаря того, що Наталія про себе написала в цій автобіографії. Біографія така ж маленька, як і інформація о даному чоловіку, даному кандидаті взагалі в сіті. Из биографии мы можем сказать, что она является гражданином Украины. Родилась она в 79 году, 3 ноября, освітом найвище. Она инженер-будівельник. Да, и работала, сейчас она не работает, но работала с 2002 по 2007 год продавцом-консультантом непродовольчих товаров и оператор на ТОВ «Криворізький электроремонтный завод» с 2010 року по 2014. С 2014 року по теперішній час вона не працює. Громадянською роботою не займається, безпартійна, розлучена і має доньку. Ну, одразу перше запитання, яке випливає з того, що ми тут прочитали. Чим людина заробляє собі на життя, правильно? Якщо вона треба не... звернути увагу, напевне, на декларацію, скільки задекларовано у людини, який дохід. Так, Олексія, у нас дивіться, згідно документів, які Наталія Новицька подала до міської виборчої комісії, коли подавала документи на посаду міського голови, на кандидатуру, вона задекларувала 17 818 гривень. Ця сума її прибутку за 15 рік. І тут виникає питання, що завдаток посади міського голови становить 28 тисяч гривень. Звідки взялись гроші? Ну, крім того, треба ще ж дитину утримувати, треба зважити і на це. Правда? І, наскільки мені відомо, їй вдалося заповнити велику кількість дільниць своїми. Не велику, а всі. 100%. 100%, тим більше. Очевидно, там же ж має бути і оплата якась за роботу в цих дільницях, плюс спостерігачі. Ну, оплата може бути лише від держави. Тобто тут офіційно. Ну, принаймні, таке питання хотілося б задати. А офіційно скільки оплата на дільниці? Чесно, я не скажу вам суму, тому що вона враховується відсотком від мінімальної зарплати. Це якщо не враховувати людей, які на постійній зайнятості працюють в комісіях. Це можуть бути люди, які в керівному складі, або інші члени комісії, які обираються на засіданнях цих же комісій. Там буде зарплата приблизно рівна мінімальній зарплаті. Опять же, потрібно було сконсолідувати, як-то 93 чоловіка, да, зібрати, де-то знайти. Якщо людина не займалась політикою, тим більше. Дивіться. Ну, це колосальна організаційна робота, яку проводить... Тим більше, безплатно організувати 293 чоловіка. Це дуже... Цю роботу проводить штаб, не одна людина. Да. Саму заставу внесено було 22 лютого. Зареєструвалася вона як кандидатом 29 лютого. Тобто ми не можемо зараз запитати, коли вона вирішила балотуватися і коли вона готувала свою команду, але, судячи з усього, в неї було близько тижня часу для того, щоб зібрати людей. І... Ну, можливо, людина готувалася впродовж тривалого часу, просто ми про це не знали, і місто не знало. Принципі, таке ж могло бути. Принаймні, відповідь на це питання хотілося б отримати. Так, як вдалося, але це якась нова технологія? Можливо. Щодо, щоб закінчити з її професійною діяльністю і перейти вже до політики. От ми... Є цікавий вопрос які, про професійну діяльність. 14 років вона не працює. Чому вона, наприклад, не шукала роботу, а якщо шукала, то чому, наприклад, не знайшла? Ну, до речі, також. Ми буквально вбили її освіту, яку вона має безпосередньо досвід роботи в декілька таких найбільш великих наших ресурсів, і місцевих, і всеукраїнських, які допомагають в пошуці роботи, буквально одразу знайшлися декілька вакансій. Звісно, що людину, можливо, не якось не повністю задовольняти, звісно, але тим не менш, робота, наче здається, є, але людині вона не підійшла. Ну, і можливо, так би мовити, щоб ми для наших
глядачів таких не вводили в оману. Скажімо, що донька народження 2008 року, вона наразі є, Наталя Новицька є матір'ю одиначкою, і, можливо, ми це про те, що поговоримо далі, чи буде вона якось підтримувати, підтримувати матерів одиначок у своїй подальшій програмі, можливо, є в програмі, можливо, у своїй діяльності вже як мера. Так, я думаю, ми можемо до політики перейти, якщо... Ніхто не заперечує. Так, якщо Наталя Новицька і політика – це щось сумісне. От, ми, ну, тут нам цікаво про ОДВК, так, і взагалі цікаві безліч запитань. От, тут можу трішки додати про ДВК, те, що тут ситуація Наталі Новицької дещо схожа на ту, яка була на попередньому ефірі, коли від кандидата подані особи, які вже раніше на попередніх виборах фігурували від інших суб'єктів подання. Так, скажімо, от вибіркова аналітика по дільницях міста показує, що були дільниці, на яких зараз Наталі Новицької люди займають керівні посади, заступників, секретарів, голів. При цьому на попередніх виборах вони були від опозиційного блоку, радикальної партії, від Батьківщини. Тобто абсолютно різні суб'єкти подання, і виходить, що як вони змогли опинитися всі зараз в одному таборі Наталі Новицької? Так, і все ж таки знову 100% покриття. І у неї керівних посад була теж, вона подала 73 керівні посади. 28 голів, здається. Голів, заступників, 21-24 секретарі. Так, тоже я ж говорю про те, що у цих людей є досвід роботи на виборах, при цьому цей досвід завжди від різних суб'єктів подання. Ну, запитання таким чином ми формулюємо до Наталі Новицької. Де ви приховуєте розташування цього величезного штабу, який займається всією цією величезною організаційною роботою? Ну, про приховування ще слід зазначити, що на відміну від наших попередніх кандидатів, які також не прийшли на зустріч, пані Новицька абсолютно не представлена у соціальних мережах, тобто її немає ні в одній, ні в третій. Єдине, що ми знайшли її в однокласниках. Я не бачила, наприклад, ніде і агітаційних матеріалів. Чи це є агітаційні? Вибачте, я не бачу агітаційних матеріалів, але наскільки я можу судити, їх і не буде. Справа в тому, що згідно закону про вибори, агітація повинна фінансуватись з виборчого фонду. Наталія Новицька виборчий фонд не відкривала. Тобто в такий спосіб можна говорити про те, що або вона його ще тільки відкриє і тільки почне свою агітацію за тиждень до виборів. Вона ще можете його відкрити? Юридично може. А коли останній строк, коли вона може відкрити цей фонд? Зараз я вам цього точно не скажу. Тобто раптом, знаєте, там за три дні весь все місто відбувало? Ні, тут фізично неможливо вже встигнути. Тобто, якщо вона відкриє навіть виборчий фонд, то в неї не лишається часу на ведення агітації. Тобто ми можемо вже робити висновок, що вона агітацією займатися не планує. І тоді питання до Новицької, в який спосіб можна тоді виграти вибори, якщо ти не ведеш ніякої агітації. Тоді закономірне питання, для чого ти взагалі брала участь в цих виборах? Ні, ну це хто надихнув? Ну, право має, так. Да. Але, ну, а який, а в який спосіб? Хто спонукав вас подати, зареєструватися? Як... Колеги, а ми можемо в якийсь спосіб, якщо вона не відгукнулась на ваше запрошення, Андрію, з нею зустрітися? Десь хтось взагалі пересікався з цією людиною, спілкувався з нею? Я думаю, бачили її в... Я особисто її не бачив ще ні разу. Але вона ж мусила прийти особисто подати документ. Тобто, ну, це, напевно, єдина її поява на публічні, на люди, в якості кандидата на посаду міського голови. Я бачив лише її фотокартку, яка була подана до виборчої комісії. Що ми знаємо про її сімейні зв'язки? Там, ну, от мати донька, але у неї є ще якісь і соціальні мереж близькі люди, я так розумію, у неї є сестра. Сестри, да, там є одна сестра, которая, ну, по даним, опять же, которые мы нашли в Одноклассниках, это единственная социальная сеть, где... Давайте уже покажем эту сторону. Да, мы можем показать это, и в принципе, Одноклассники это то, что объединяет наших кандидатов, которые не приходят к нам на эфиры. Це потужний ресурс. Остання дата відвідування, там, здається, січень 15-го року. 15-го года, да. Тобто, більше ніж рік тому. Очень давно, да. І от... Ну і отак у нас представлений кандидат. Яскравий кандидат. Да, чтобы знали. На следующем слайде это один из тоже как бы подразумеваем, что это возможно ее позначений як свекор. Так, да, свекор, так, да, позначений. Андрій, ну при цьому... Але для свекора він як замолодий, здається, да, 37 років. І в контакті ця сама особа... Це може бути... В контакті ця сама особа називається Андрій Новицький. Так, да. І він такий пост інтересний, антимайдан. Хотіли у нього теж спросити про отношення взагалі
українському політикуму, Майдану. Ну, тому, що... в цьому контексті до Наталії запитання, да, чи поділяє вона політичні погляди людини, з якою вона, за даними соціальних мереж, перебуває в якомусь родинному зв'язку, правильно? Да, дуже шкода, що її нема. Насправді питань цей кандидат там викликає взагалі, безліч. Взагалі було б цікаво, людина, ну, власне, не працює, тобто не досить багато вільного часу, і, можливо, було б, ну, якби так доцільно, от таку в придвір'ї якоїсь своєї виборчої кампанії займатися там волонтерством, допомогою АТО, якимось суто таким жіночим речим. Яке волонтерство і допомога АТО, якщо це наші вже оцінки. Безпосередньо на сторінці самої Наталі. Можливо, вона не поділяє погляди. Тим більш цікаво було б питати саме її. І, можливо, вона просто сварилася з усіма родичами через розбіжність поглядів. Так, і витрачає свій вільний. Про родичів ми ще поговоримо, про розбіжність в наступній частині. Щодо політичних, її політичної, скажімо так, діяльності і, напевно, передвиборчої такої, можливо, якихось меседжів, ми могли б от запитати її щодо того, що у неї дитина шкільного віку, так, і чи задоволена вона рівнем освіти, чи скільки вона здає грошей до фонду класу і школи, як вона ставиться до цих платежів, як вона збирається... Як боротися з цим, ну, так, в принципі. Да. Припустимо, от, в разі її обрання на посаду міського голови, як вона збирається боротися з цією проблемою, чи буде вона легалізувати ці внески, чи навпаки вона буде просувати ідеї їхнього скасування. Ну, от, як до матері, до неї ці запитання можна було поставити. Олексій, програму ж не подають ні кандидати, коли реєструються на виборах, правильно? Ні. Одне раз можна як-то взаконити і змінити, щоб чоловік, коли реєструється, щоб він ще подавав хоча б три пункти, хоч чотири, як він бачить, яке бачить майбутнє Кривого Рога. А що ж тоді журналісти будуть запитувати під час інтерв'ю? Ні, ну, розумієте, це вже четвертий чоловік, який, ну, без програми, це понятне діло. Ну, де, покажіть її програму. Та, власне, не четвертий. Як вона бачить розвиття Кривого Рога? Ну, ми могли запитати, що Наталія Новицька хоче змінити в нашому місті, балотуючись на посаду. Щоб не було такого просто, от я захотів, я балотирую. Щоб хоча б якийсь план дій і розвиття, щоб люди вибирали не тільки чоловіка, а і план якийсь, план розвиття міста. З урахуванням того, що в місті проблем безліч. Я думаю, можна хоча б три шага, їх мільйон можна придумати. Ну, три шага, хоча б якісь обозначити, от я буду боротися за то-то і то-то. І хоч уже приблизно будеш розуміти, що із себе чоловік представляє. Ну, тут ще варто зазначити, що, по-перше, ми не знаємо програми, по-друге, ми не знаємо ніякого досвіду менеджерського саме людини. Тобто був досвід роботи продавцем і був досвід оператора на електроремонтному заводі. Це, власне, і все. Насправді жінка може багато. Навіть якщо вона не з політики, а можливо тим більше, якщо вона не з політика, а з чистого аркуша, кажуть, там, де не впорається чоловік, подолає все жінка. Бачите, може, мабуть, це якраз той шанс і варіант для Кривого Рогу? Мабуть, так і складається, то, що саме на цих виборах кожен третій кандидат – жінка. Мабуть, вони, знаєте, вирішили засукати рукава і хочете щось робити. То жінки з політики. Але це ми не можемо судити її обізнаність в питаннях місцевого знання, законів щодо місцевого самоврядування, комунальної господарства. От щодо цих питань, нам важко судити, наскільки це некомпетентно. У мене зараз така ідея, слово просто, Андрій, от вона в 2014 году уволилася, знаю, чи її уволили, це теж ми не можемо знати, да? Може, вона от ці два роки готувалась к виборам? Може, вона ізучала закони? Теж інтересний питання. Почує наші питання чи ні, пані Наталі, тому що і питання по бюджету, дуже серйозні питання, тим більше людина, яка отримує допомогу з цього бюджету, мабуть, є до неї. Ми в попередніх ефірах... На що б вона спрямувала цей бюджет? Найболючіше. Ми в попередніх ефірах, коли обговорювали тих кандидатів, які покрили 100% по ДВК, але при цьому не з'являються, і ніхто їх не знає, ми от їм запитуємо у них міськрада і міськвиконком, хто кому підпорядковується. От таке саме запитання ми могли поставити. Ну, це саме один із простих вопросів. Відповіді немає? Поставити і Наталії Новицькій, щоб зрозуміти, наскільки ця людина компетентна. Да, тих кандидатів. Прізвище трьох попередніх мерів міста, ну, бодай. Їхні основні здобутки, основні здобутки цих мерів, взагалі можна критикувати, чи не слід, чи може, ну, взагалі все йде. Ну, мені було б, наприклад, від неї цікаво почути, чи знає вона, ну, там, скажімо, сильні, слабі сторони своїх опонентів, да, в який спосіб вона б долала їх супротив. Свою цільову аудиторію. Свою аудиторію, да, молодші, вік молодий, 36 років. Да, мати-одиначка – це досить такий, ну, потужний маркетинговий хід. Тобто, якби це ми там собі аналізували цю виборчу кампанію десь, скажімо, там, в західних країнах, то на цьому можна було б грати. Це могло б бути такий певний виборчий козир. Може, вони для перемоги, але для певної... Можна було б грати, щоб грати. Виграти, якщо грати. Ще таке питання, яке, якщо дивитися на фінансову декларацію,
І якби можна було задати Наталі Новицькій питання, я б запитав, як вона ставиться до програми підтримки про 500 гривень. Чи вона нею скористалась, чи ні? Кстати, так. Да. Ну, і чи, це, чи її позитивна оцінка цієї програми, чи так, негативна? Так, там ще, по-моєму, були 300 гривень саме для матерів-одиначок? Чи додаткові? Щось таке ще було. Вони не входили в цю програму, вони були раніше прийняті. Ага, вони ще раніше. Так. Це якась міська програма, так, да, так. Очевидно, діє. Ну, тим більш питання по бюджету, по використанню. Як вона ставиться до цих програм, чи буде вона їх підтримувати, продовжувати? Ну, тобто, це вона, по-перше, мати-одиначка, по-друге, безробітна, по-третє, в неї ще й мати-пенсіонер. І всі вони прописані разом. Якщо у нас немає більше питань щодо політичної діяльності передвиборчої кампанії, можемо поговорити про різне, про життя і, от, зокрема, там, про родину, те, що у нас ще є, що нам вдалося знайти по соціальних мережах. Ну, самое интересное просто вообще, как бы, это вопрос и больше и к политике, но и к разному тоже. Видит ли она себя в городе через 5-10 лет и видит, каким она город, Кривой Рог, через 5-10 лет. И, в принципе, как я понимаю, это ее сестра, да, переезжает сейчас в Лос-Анджелес на ПМЖ. Ну, из одноклассников, да. За нашою думкою, да, це и сестра. С одноклассников, да, то, что информацию можно взять. Хотела бы уехать. Практично всі, да, інші, Наталія теж. Практично всі інші публічні. Якщо людина балотується на міського голову, то, ну, показати це місто, яке вона збирається тримати, ну, в руках. Розумієте, через те ж питання. Мати-одиначка, підтримки немає. Чоловік, ну, невідомо де, якщо він є. Всі родичі, хтось в Германії, хтось ще в Германії, хтось в Лос-Анджелесі і так далі. Ну, тобто це, ну, навіть якось фізично, матеріально досить важко. Який буде? Чи вистачить рівня патріотизму на те, щоб пробути, ну, в Кривому Розі цілу каденцію мера? Вопрос всіх матерей, да, одиночок, платять для аліменти, да. Хто платить, да, хто утримує дитину? Ми перепрошуємо за таке запитання, можливо, воно трохи особисте, якщо нас Наталія Новицька буде дивитися, чи дивиться, чи буде. Але от нам все-таки цікаво, чи платить вам чоловік аліменти? Чи допомагає це вам? Взагалі важко погодитись з таким форматом обговорення кандидатів, спілкування з віртуальним кандидатом, тому що приходится искать, у нас равные условия для всех. И как бы мы, ну, предоставляем 30 минут. Це рівні умови. Ми можемо тут зараз що завгодно говорити, людина заперечити не може. Ну, ми Она может обратиться к нам, да, и ответить на ті вопроси, которые були поставлені. Сказати, щоб Наталія Новицька знала, що ми відкриті до спілкування, і якщо вона захоче щось заперечити чи підтвердити, ми запрошуємо її до нас на ефір в інший час, в рамках іншого проєкту, але ми надамо можливість для висловлення для відповіді. Так це, мабуть, її такий дуже цікавий маркетинговий хід. Вона зараз всі наші питання збере, ґрунтовно підготує відповідь на них, і потім прийде і буде давати. Це вже буде після виборів, просто, можливо, не до виборів. Про родину ми поговорили. Що у нас ще залишається такого важливого сказати про її життя? Чим вона займається у вільний час, наприклад? Да, тим більше свободного времени дуже багато. Наскільки ми зрозуміли, вільного часу. А, возможно, а хто да. знає? Можливо, людина займається всерйоз політикою, просто ми про це не знаємо. Ну так, да, тобто, як я кажу, може, на 2014 року почала готуватися. Займатися політикою, щоб про це не знали. Можна готуватися, знаєте, не виносити на люди, да, можна навчатися, можна. А, навчати. От у нас ще запитання. Чи ієрей Антоній Новицький, настоятель Спасо-Троїцького храму, не її родич, не ваш родич, Наталія? Ну так можна всіх людей з прізвищем Новицький зібрати. Ну, як варіант. Більше питань якщо немає. Якщо в нас більше немає ні у кого нічого додати. Ну, було б добре, якби питання якісь були, якісь, ну, більш, ну, скажімо, суттєві, ніж ті, що, на жаль, тут доводиться задати. Для цього задати. Знати. Хоча б чоловік, переключив. Во-вторых, нужно знати, хоча б видіти програму. Правильно. Єдине, що можемо поцікавитись, чи готова людина до дебатів, я так переберу на себе трошки питання. Інтересно, вони взагалі є. Да, і чи можемо ми якось розраховувати на її участь в дебатах? А зняти свою кандидатуру вже людина не може. Вже терміни вичерпані. Тобто. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні о 15:00 до нас завітає в студію Микола Колесник. Стежте за ефірами і оновленнями від незалежної медіаплатформи «Перкер». Побачимось.